На благодійний фестиваль були запрошені 130 дітей-сиріт віком від 6 до 14 років. Їх зібрали з 5 державних дитячих будинків та 2 сімейного типу. Для них була спеціально розроблена програма, де кожен учасник мав змогу взяти участь у творчих, ігрових та спортивних заходах. Розпочався фестиваль з воркаут-шоу, на якому діти із захопленням спостерігали за силовими вправами спортсменів. Діти шикувалися в чергу, аби спробувати повторити найцікавіші елементи воркауту. Разом із вихователями діти були поділені на команди, аби одночасно охопити декілька ігрових зон. Поки одна група дітей приносила своїй команді перемогу на лазертаг-шоу, інша все час прослуховувала лекції з риторики. Покажемо емоції, наприклад, удивлення. Протягом декількох годин підлітки мали змогу не тільки поринути в атмосферу спорту та змагань, а й насолодитися грою у віртуальній реальності. Станіслав займається волонтерством близько 9 років. Хлопець і сам виріс у дитячому будинку, тому добре розуміє, чого не вистачає дітям, позбавленим батьківської опіки. Їм саме головне не вистачає це емоції, це заботи, саме головне це внимання. От сьогодні таке мероприятие дуже глобальне, красиве, крутое. То, що діти зараз показують свої емоції, то, що не дають їм, можливо, повсякденній житті. Та не тільки малеча насолоджувалась розвагами. Таїсія – мати 5 дітей, 2 з яких вона нещодавно взяла на виховання. Жінка розповідає, на цьому заході з насолодою спостерігала за посмішками дітей. Класно, що є можливість у дітей спробувати себе і спробувати розвиватися в тому направленні, яке їм подобається. Зараз мероприятие, оскільки спортивне, виявляються самі спортивні таланти, тому підтримка в течение року – це взагалі круто для того, щоб почати. Тобто діти повинні зрозуміти, що з ними відбувається, чому у них така є можливість і використовуватися її. Саме за ініціативи благодійників вдалося втілити в життя цей фестиваль. Організатори заходу мали на меті донести до дітей цінності здорового способу життя, спорту, взаємин в сім'ї і соціумі. Україна росте, розвивається, і все більше і більше людей розуміють о необходимости помощи окружающим, и сейчас детским домам, в частности вот этим, оказывается финансовая разного рода поддержка. В чем остается огромнейший дефицит у этих детей, это каких-то ярких, интересных эмоций. И именно вот с этой целью мы сделали это мероприятие. Дарья Мурар, Олександр Наумов, Open News, телеканал «Відкритий».